Вітам на каналі Hetman Software. В тим очінку повім вам, як озискати дані з комп'ютера, який не хоче ще урахоміч, як утворити власну нерозраховану пам'ять флеш з заставом нажанчі до озискування даних при ужичу програму Windows P, як урахоміч комп'ютер з тієї пам'ять флеш і як озискати дані. Якщо хочете отзискати усунянте дані, висвітліть люб привручить вишищену історію пшеблендарки інтернетової, Hetman Software поможе вам в тим. Клікніть на лінк запису, побіжте і заінсталюйте потрібний програм безплатне урухомча аналіза диску. Програма те висвітляє дані, достатньо до отзискування і можна її пшеблендач ораз зрацять. На нашому каналі і на нашому блогу знайдете розв'язання кожного проблему, починаючи від інсталяції системи, його конфігурації і коректи появляючихся проблем і бендів, а скінчивши на оптимізації ужонзень мобільних. Наші спеціалісти хентні відповідають на ваші питання в коментарях до кліпів люб артикулів. Якщо нагле появиться аварія системи операційного і систем попросту перестане ще урухамять, а на диску позостають важні дані, не мертвіться. Можете спробувати її отзискати, навіть якщо застави усунєнті. Дякую цій методі можна не тільки урухоміч комплектний систем Windows без інсталювання його на комп'ютері, але також користати з опрограмування діагностичного HDD, сканування і усування вірусу, нових партицій, отзискування і так далі. В тим цілю належить побрати безплатний програм AOMA AP Builder ораз переносну версію програму Hetman Partition Recovery. Записати все на пам'яті USB люб диску, урухомити з нього, засканувати диски і отзискати потрібні дані. Так więc, побираємо AOMA AP Builder з офіційної сторони, а наступно переносну версію програму Hetman Partition Recovery. Лінки до них знайдуються в описі відео. Заінсталюємо AOMA AP Builder, а наступні виодремнімо з архівом фолдер Hetman Partition Recovery. Урухомімо AOMA AP Builder, кліпнімо Next, зазначмо поле вибору обок версії Windows P, яку хочете отворити, а наступні кліпніте Next поновні. Вибіжте версії в залежності від того, чи хочете вживати 32 чи 64 бітових програмів. В наступному окні можете вибрати, які програми зостануть записані на тій пам'яті флеш, якщо не потребуєте жодних додаткових програмів. Усуніть всі значки вибору, люб утворіть кожну секцію і вибіжте те, з якими направді мусите працювати. Аби додати своє нажання, клікніть притиск «Додай пліки», а наступно «Додай фолдер» і окрешліть стежки до фолдеру з програмом. То може бути версія переносна, іначе попросту ще не урухомі, а програм мусить бути згодний з поємністю цифрованого вибраного систему. Зазначте фолдер з жонданим програмом і клікніть «Ок», а наступно поновне клікніть «Next». Тут можете вибрати тип нашника до запису, диск, пам'ять флеш люб диск твердого комп'ютера. Зазначу пендрайв USB, наступно появиться окно з ощадженням, що диск заставі сформатований і що не всі дані зостануть усунені. Якщо згодитеся, клікніть «Так». Наступно розпочніться процес створення розрухового пендрайва системою Windows P і пакетом вибраних нажанчів. Процес цей буде вимагати доступу до інтернету. Процес цей може зайняти трохи часу, в залежності від пакету опрограмування і швидкості інтернету. По закінченню появиться притиск «Фініш», який по клікненню спровадує, що диск розруховий Windows P буде готовий до ужиття. Все, що мусите зараз зробити, то підлучитися до комп'ютера, якого систем не урухамився, і влучити його. Подлуньте його до порту USB комп'ютера і оставте на урухомяння з пам'яті USB. Наступно систем урухоміще автоматично і на екрані появиться полока подобна до Windows 10 ораз застав вибраних програмів. Тут можете отворити цей комп'ютер і спробувати зналіж свої дані на єдним з презентованих дисків. Належить пам'ятати, що літери диску можуть не згадзатися з їх попередніми назвами. А якщо знайдете свої дані, вистачить, що підлучите інший диск, люб ужонзення переносне і скопіюйте на нього.
А якщо в якийсь спосіб бракує фолдеру даних, спробуйте його відзискати. В тим цілю належить урухомити програм Hetman Partition Recovery, який знайдується в фолдері User Tools, і заскануйте диск, на якому знайдувалися дані в цілі улатвіяння зміни язика. Клікніть на секції меню «Відок», «Язик» і вибіжте жанданий язик. Зараз вибіжте жанданий фолдер і клікніть «Причиск одзискування». Окрещте стежки до диску, на який застануть вони привручені. Więc, wszystkie Wasze dane są przywrócone. Jak widzicie, w przypadku awarii systemu na komputerze, na którym przechowywane były ważne dane i nie można ponownie zainstalować systemu bez jego utraty, dysk lub pamięć flash będzie cennym narzędziem. A jeśli znacie wiersz poleceń, możecie utworzyć dysk flash Windows P i spróbować przywrócić system za pomocą wiersza poleceń. Aby to zrobić, należy pobrać pakiet z ADK, link w opisie. Zainstalujcie narzędzie instalacyjne Windows i środowisko przedinstalacyjne Windows P. Po zainstalowaniu należy wejść do menu Start, środowisko obrazu i wdrożenia i uruchomić go jako administrator. W otwartym oknie należy uruchomić polecenie utworzenia folderu plików dystrybucyjnych Windows P dla wersji x86 lub AMB64. Dla x86 Для AMB64 зараз можна утворити плік ISO. Для X86 для AMB64. По підключенню його до комп'ютера і урухомленню з цієї пам'яті флаш, систем урухомиться на екрані, появиться окно з віршем полецень. Aby dodać swoje programy do Windows P, przed utworzeniem obrazu wpiszcie poniższe polecenie. Następnie skopiujcie do folderu Mode potrzebne programy i wykonajcie polecenie. Następnie należy wykonać polecenie utworzenia obrazu ISO, a następnie zapisać obraz na dysku lub dysku flash. І то все. Клікніть лапки вгору і субскрибуйте наш канал. Задавайте питання в коментарях. Дякую вам за обговорення цього відео і до побачення в наступних матеріалах.